Менше години. Сьогодні тривало ранкове засідання парламенту. Віце-спікер Оксана Сироїд його закрила, оскільки до сесійної зали прийшли сторонні люди. Це правоохоронці, які брали участь у вчорашній сутичці з блокувальниками у Слов'янську. Всі подробиці ми розпитаємо в нашої Ірини Романової. Іро, привіт. Що там у вас сталося? Олю, вітаю. Ну, ранішнє засідання сьогодні розпочалося із запізненням. Перерву попросили представники БПП та Народного фронту. Про її причину стало відомо лише тоді, коли депутати вже повернулися до сесійної зали. Депутат-фронтовик Юрій Береза сказав, що вчора в Краматорську відбулася сутичка між народним депутатом Володимиром Парасюком та поліцейськими Донецької області. І ось що він думає з цього приводу. Народний депутат, який, прикриваючись своїм мандатом, своїм посвідченням, дозволив собі бити працівників поліції. Я не знаю, куди ми повинні далі падати і на яке дно. Я знаю чітко, що ні один народний депутат не має собі права дозволити розпускати руки до тих, хто не захищений перед ним. Далі Юрій Береза попросив віце-спікера Оксану Сироїд допустити в сесійну залу бійців Нацгвардії, а також поліцейських, очевидців вчорашніх подій в Краматорську, щоб вони розповіли, що ж там насправді відбувалося, але Оксана Сироїд одразу ж закрила засідання і вийшла з зали. Тим часом в кулуарах представники самопомочі сказали, що вважають це військовим переворотом. В самій сесійній залі нардепи залишалися, не розходилися, так само за трибуною залишалися поліцейські і бійці Нацгвардії. Ну, а голова фракції БПП Ігор Гринів запропонував провести загальні збори народних депутатів і закликав парламентарів взяти у них участь. Правда, цю пропозицію підтримали не всі. Прошу послухати. Зараз є збори народних депутатів, ініційовані просто Радою коаліції, а не є засідання коаліції. Я звертаюся зараз до голови парламенту Андрія Парубія. Прибути на засідання парламенту, відкрити засідання парламенту з РНБО, прибути сюди, відкрити офіційне засідання парламенту. Ну і всупереч регламенту поліцейським, а також бійцям Нацгвардії слово все-таки дали. Командир роти спецпризначення поліції в Донецькій області, який вчора був в Краматорську, розповів, як усе було. За його словами, о 19-й годині на блокпост під Краматорськом прибула колона із 19 автомобілів на чолі з народним депутатом Володимиром Парасюком. Поліцейські попросили у них показати документи і речі, які вони везуть з собою, оскільки так вимагає інструкція, але і члени колони, і народний депутат категорично відмовився. І як все відбувалося далі, прошу послухати. Дав команду всім вийти з машини, создав бойову таку групу із 40-45 чоловік. І дав команду нецензурною бранню, не буду повторяти, бійте їх. В результаті цих всіх дій постраждало, по-первых, 5 моих человек, потом еще один обратился с ожогом тоже от глаз. Ну і буквально півгодини тому сесійна зала все-таки спорожніла. Поліцейські і бійці Нацгвардії пішли, так само і парламентарі повернуться сюди, вони лише завтра о 10-й ранку. Олю? Дякую тобі, Іро. Ірина Романова про ранкові події у Верховній Раді.